Доброго всім дня! Слава Україні! Героям слава! Ми знаходимося на теренах Печенізького ОТГ Коломийського району Івано-Франківської області. Тут наш кущ, Печенізький первообщинний куст, Мисливський, Утимирівський. Сьогодні виїхали в цю гарну погоду оглянути наші угіддя, що, де, як, що, де. Чи все спокійно, чи за порядком подивитися свого року. І ми за то, де в нашому наших українських землях розвивалося мисливство, би трошки оберігати і вдосконалювати цю мисливську сферу, бо це не легка праця, над цим треба дуже багато працювати. І наш колектив, в тому числі і я, сприяємо тому, охороняємо по можливості, по вихідних, по хто як може, коли виїжджаємо, патрулюємо. Так само запускаємо диких звірів, запускали фазана, потім було свиноматок кабана також запускали, вони зараз є в наявності тут, на цих наших землях. І що можу додати? Можу додати то, що треба побільше укладати зусиль для того, аби розвивати цю сферу і охорону. Бо це є наш спадок, то, що ми отримали, і своїм нащадкам треба залишити по моєму такому бажанню ще більше. Кожен міг чи з міста, чи не мусить бути мисливець, просто чи любитель привезти свою дитину, показати їй чи дику косулю, чи того зайця, чи просто гарно відпочити і провести час у дикій природі. А для цього в даний час нам потрібно дуже багато праці. Це зараз у нас нелегкі часи, йде війна, і усім не до цього, але це не треба залишати осторонь. Треба завжди дбати про природу, бо це також на першому місці у нас, я так думаю. І що ще додати? Не знаю, ми з нашим Утимиром стараємося, працюємо для того, аби то було, аби в майбутньому Бог поможе, ця війна закінчиться, аби можна було приїхати чи до нас у гості, чи ми зустрітися, аби коло друзів, знайомство, жити, просто жити на цих наших землях.